Ця війна забирає у наших дітей найцінніше – дитинство. Саме тому у Дніпрі для хлопців та дівчат, які переїхали з інших регіонів, влаштовують розваги, аби вони не сумували і потроху повертались до звичного життя. Цього разу локація – мотузковий парк. Але на наступні дні заплановані кардинально інші, не менш цікаві активності. Про це розповідають у благодійному фонді «Перемога», який ініціював такі заходи для малечі. Про це та інше у наших журналістів. Когда мост шатается, мне уже страшно. Ладно, куксы. Надо собраться с силами. Ось так вправно, хоч і не без страху, перебирає ногами цей хлопчина. Цього разу для дітей влаштували справжню смугу перешкод у мотузковому парку. 15-річний Данило – справжній екстремал. Відразу пішов на смугу 3-го рівня. Мені вистачає розслабитися. Наприклад, відвлечься від того, що зараз в країні війна йде. Я от зараз хочу піти піднятися. Уже побыстрее пройти, потому что мне очень интересно. И хочу потом после третьего пойти на четвертый уровень. Щодня для дітей вигадують новий формат дозвілля. Це і відвідування планетарію, і візити до музеїв, перегляди фільмів у кінотеатрах, купання у басейні. Все, що люблять діти. На ферму їздили, теж дуже понравилось. Далековато, але класно. Круто. Мені дуже понравилось. Посмотреть на всяких поні було круто. Покормили животних. Нас накормили сыром с фермы, молока с фермы дали. Немного разбавляет атмосферу. Начинаем хоть общаться с людьми. Я до этого немного был по закрытию, сейчас вроде общаться стал. Поэтому мне нравится. Для дітей волонтери організовують цікаві інтерактиви – освітні та розважальні. Все безкоштовно, аби вони знову відчули фарби життя і як це – бути дітьми. Кожного дня збирають групу до 30 малих. Ми з командою запровадили цей проєкт для того, щоб розвивати дітей, їх емоційний стан, підтримувати їх у період війни. Це заходи, які йдуть кожного дня з понеділка по п'ятницю. Кожного дня це різні локації, різні активності. Завжди це від 6 років до 16-17 максимум. Тобто ми обираємо локації, які для всіх будуть дуже цікаві. Анастасія приїхала до Дніпра разом з сім'єю ще у квітні. У Краматорську, згадує, життя тоді зупинилось. Тож, щоб врятувати 8-річного сина від жахіть війни, прийняли рішення евакуюватися. Місяць, грубо говоря, в заточенні. Да? Ми забили окна ОСБ, сиділи в темноті, все время при електричному світі, перебіжками виходили в магазини. В такому режимі ми прожили 40 днів в Краматорську. Звісно, приїхав сюди і побачив, що взагалі, в принципі, життя кипит. Ребенок долгое время еще все равно был достаточно зажат. Первоначально, когда нужно было подталкивать его на какие-то мероприятия, да, сейчас он с радостью спрашивает сам: мама, куда мы сегодня пойдем, а когда у нас что запланировано. Українцям потрібна не лише гуманітарна, а й моральна підтримка. Саме тому у волонтерів є ще одна ціль – більш амбітна. Ми всі переходимо на навчання онлайн, проте дуже багато дітей, особливо переселенців, не мають змоги навчатися онлайн, тому що не мають підключення до інтернету, не мають достатньої кількості приладів тощо. Саме тому ми хочемо створити невеличкий освітній хаб, в якому зможемо зібрати діточок, переселенців нашого міста, поділити по групам і навчати кожного дня з понеділка по п'ятницю. Як долучитись до проєкту «Благодей» – шукайте в соцмережах. Війна об'єднує людей та посилює бажання надавати допомогу всім, хто її потребує. Особливо дітям, дитинство яких розстріляли рашисти. Лада Донець, Дар'я Пшенична, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».